Привіт, я Наталія Луната, файбер-артист і ваш канадський провідник у світ текстильного мистецтва та безмежної творчості. У попередньому відео я показала вам, як валяти класичні джгути з вовни. У цьому відео я навчу вас робити незвичайні джгути, які самі по собі можуть бути прикрасою. Як завжди, для роботи вам знадобиться мисочка з водою кімнатної температури, мило, пульверизатор з водою, повітряно-бульбашкова плівка на столі, гумовий або бамбуковий килимок, бавовняний рушник. Для виготовлення багатошарових валяних джгутів нам потрібна вовна кількох кольорів. Бажано, щоб кольори були контрастними. У даному випадку я використовую вовну мериноса 21-25 мікрон у гребеневій стрічці, але це може бути вовна будь-яких порід овець та іншої тонини, залежно від вашого проекту. Метод валяння не відрізняється від валяння звичайного джгута. Вся хитрість лише у розкладці вовни. У даному випадку я беру три кольори вовни. Кожен із шматочків гребеневої стрічки повинен бути на 10% більший, ніж довжина необхідного готового валяного джгута. Вовну для зовнішнього шару я розтягую в ширину. Поперек коричневої гребеневої стрічки розкладаю перпендикулярно тоненький шар прядочок вовни того ж самого кольору. Це необхідно для того, щоб зовнішній шар був більш щільним і не пропустив на поверхню зсередини волокна вовни інших кольорів. Беремо вовну другого кольору, у мене жовта. Її треба на 1/3 менше, ніж вовни для зовнішнього шару, і теж розтягуємо її по ширині та розкладаємо на серединку вовни зовнішнього кольору. Потім кладемо в серединку невеликий пряд вовни для середини. У мене це червоний колір. Укладаємо по центру і загортаємо її в рулетик. Зверху над червоним буде жовтий, а для самого верху буде темно-коричнева вовна. Потім звертаємо ось такий акуратний рулетик із вовни. Якщо ви не впевнені у своїх силах, ви, звичайно, можете його по зовнішній частині злегка підбити голкою, як це робиться іноді для бусинок. Але насправді, якщо ви працюєте руками акуратно, то у вас вийде його зваляти без пошкоджень. Отже, звернули рулетик і будемо продовжувати роботу. Для початку акуратно по-сухому підвалюємо отриманий рулетик по рифленій поверхні столу. Потім поверхню столу злегка оприскуємо водою, щоб продовжувати валяння. Спочатку підвалюємо рулетик із вовни просто по вологій поверхні столу, потім намилюємо як слід руки і мильними руками продовжуємо легкими рухами укатувати по поверхні столу рулет із вовни так, щоб вовна на поверхні щепилася і рулетик вже не розвалювався. Пам'ятаємо про те, що рухи повинні бути дуже ніжними та легкими. Акуратно підкочуємо цей рулет, не натискаючи на нього. Руки доведеться намилювати кілька разів, щоб мильним розчином просочилася вся вовна. Ми продовжуємо увалювати вовну по столу, рухаючи руками від середини джгута до його країв і поступальними рухами по столу вперед-назад, від себе і до себе. Дуже легкі рухи, намагаючись ні в якому разі не натискати на цей рулетик і не перетворити його на стрічку. Оскільки цей джгут буде багатошаровим, технологія саме увалювання вовни не змінюється. Ми акуратно спочатку без тиску, потім поступово нарощуючи цей тиск, катаємо цей рулетик із вовни по поверхні столу, тим самим поступово його ущільнюючи. Поки я увалюю цей джгут, я відкрию вам свій маленький секрет. Щоб на зрізі джгут вийшов більш цікавим і фактурним, можна в якості серцевини, яка у мене тут червоного кольору, взяти різноманітну пряжу або навіть обрізки пряжі чи навіть шматочки шовкової тканини. Вони привалюються в центр цього джгута, вовна їх закріпить, і на зрізі ви отримаєте дуже цікавий і незвичайний ефект. До речі, таку технологію валяння багатошарових джгутів можна використовувати, щоб отримати надміцні ручки для сумок. У середину вовни зовнішнього шару можна покласти бавовняний шнур і таким чином обваляти його вовною, з якої ви робите сумку. І тоді ці ручки для сумки будуть у вас дуже-дуже міцними та надійними.
Такі ущільнені ручки з бавовняним шнуром усередині, звичайно, до сумок краще не привалювати, а пришивати, і тоді вони зможуть витримувати дуже велике навантаження. Хоча самі по собі добре увалені валяні джгути завжди дуже міцні та надійні. Продовжуємо валяння джгута. Як і у випадку зі звичайним джгутом, так і з багатошаровими джгутами знадобиться терпіння. Якщо вам необхідно зробити кілька джгутів, ви можете заздалегідь підготувати заготовочки, підваляти їх злегка на першому етапі увалювання без килимка, а потім уже в килимку увалювати необхідну вам кількість заготовок. Одну, дві, три, п'ять, скільки завгодно. Причому ви можете підготувати джгути відразу для різних проєктів. При увалюванні в килимку вони у вас між собою не посваряться. Таким чином ви скоротите час вашої роботи. Завжди сваляти 3 чи 5 джгутів разом швидше, ніж стільки ж окремо. Валяні джгути ви можете використовувати для найрізноманітніших валяних проєктів. Можете декорувати ними поверхні, а можете з джгутів зробити незвичайні прикраси, можете зробити дреди, помпони та навіть імітацію хутра. І все це прекрасно можна зробити з валяних джгутів. Звісно, це займає час, але з набуттям досвіду ви робитимете ці джгути швидше і швидше. Тим більше це заняття можна поєднувати з чимось іншим, наприклад, з переглядом якогось фільму чи серіалу або прослуховуванням аудіокниги. Приділіть особливу увагу рухам ваших рук під час валяння, особливо під час валяння в килимку. Продовжуйте руки пересувати від середини до країв, від країв до середини, щоб по всій довжині джгута він увалювався рівномірно. Щільність готового шнура повинна відповідати меті та функціоналу вашого проєкту. Якщо вам потрібні дреди чи шнурки для шнурування, звісно, можна зупинитися на тій стадії, коли джгути ще м'які. Якщо вам потрібні джгути для прикрас, звісно, їх треба уваляти сильніше. Для цього ми, як і для увалювання будь-якого валяного виробу, використовуємо добре знайомі та звичні методи. Можна пом'яти джгут у руках як тісто, покрутити як сніжок, можна постукати джгутами об стіл, можна додатково поваляти по рифленій поверхні. Це все звичні методи увалювання. І ми їх використовуємо, добиваючись необхідної пружності та щільності валяного джгуту. Але пам'ятаємо про те, що для валяння джгутів найважливіша технологічна процедура – це саме катання рулона по поверхні столу. На це не варто шкодувати часу та сил. Розуміючи, що ця робота займе у вас час, сплануйте її так, щоб за один проміжок часу встигнути зробити якомога більше. Багато моїх колег, увалюючи джгути, роблять дихальну гімнастику, вправи для ніг, ходять на місці і рахують кроки, щось слухають, тобто не витрачають час даремно. Якщо не доваляти шнур на цьому етапі, то при виполіскуванні мила з джгута ви зрозумієте, що він залишився пухким, і тоді його доведеться ще додатково довалювати. Тому краще виконати цю роботу більш ретельно відразу. Ну ось, ми наблизилися до фіналу роботи. Коли джгут готовий повністю, не забудьте його як слід виполоскати у воді кімнатної температури. Якщо хочете отримати додаткову усадку, виполіскуйте в гарячій і холодній воді по черзі. Найголовніше – видалити з готового джгута всі залишки мила. А я хочу показати вам, навіщо ми укладали стільки шарів вовни. Отже, я роблю зріз. Зріз можна зробити поперечний або діагональний, залежно від того, що ви хочете робити з цього джгута. Ви можете таким чином зробити красиві намистини, а пропитавши зрізи такого джгута прозорим акриловим лаком, можете зробити красиві гудзики для ваших валяних виробів, можете зробити якісь незвичайні прикраси. А ще ви можете зробити надрізи по поверхні самого шнура, і у вас вийде джгут з незвичайним рельєфом і красивими кольоровими вставками.
З цією темою можна гратися практично безмежно. Все залежить від вашої фантазії. Я бажаю вам творчих успіхів і багато вільного часу для улюбленого заняття. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Задавайте питання в коментарях і діліться посиланням з друзями. До зустрічі на новому майстер-класі!